Всім доброго дня. Я дуже рада сьогодні бути тут з вами і взагалі бути частиною цього проекту чудового, крутого. В нас насправді не я буду розповідати більше про проект, а наш засновник Ігор Лялюк. Він буде онлайн, на жаль, він не зміг в зв'язку з ситуацією в країні виїхати з України. Тому тут зараз я, а Ігор доєднається до нас онлайн. Ось він уже тут. Я буду тут відповідати на ваші запитання. Якщо вони у вас будуть, я буду всі дні самі тут, в Брюсселі. Допоможу, кому буде потрібно завантажити додаток. Ну і все решта вам допоможу. Що вам буде потрібно, відповім на всі питання. А зараз хочу передати слово Ігорю. Всім привіт, привіт. Як мене чутно? Чутно добре. Сподіваюся, що цей... Сподіваюся, що так буде протягом всього мого виступу, тому що в нас з інтернетом, на жаль, інколи виникають каверзи. Я так розумію, це в нас крайня доповідь на сьогодні, тому я постараюся максимально швидко, щоб вас не затримувати, і максимально конструктивно. Давайте я спробую поширити свій екран і показати, як, в принципі, буде працювати наш додаток. Але перед тим трішки представлюся. Мене звати Ігор, як казала Марія, я засновник команди Unisoft. В принципі, протягом року ми працювали над додатком, який допоможе комунікувати фахівцям різного роду, включаючи лікарів, представників фонду, ветеранів, родичів ветеранів і інших благодійників, хто хоче долучитися до нашого проекту. Тобто ціль була об'єднувати людей і давати їм можливість комунікувати одне з одним. На даний момент, якщо я не помиляюся, у вас десь в залі знаходяться павучки з QR-кодами. Там, хто володіє платформою Android, вже може скористатися додатком в вільному доступі, і ось платформа ще проходить додаткову перевірку і ближчим часом також буде доступна. Власне, коли ми створювали наш додаток, через місяць чи два, ми стикнулися з дуже доволі серйозним викликом, а саме це безпека даних, тому що ми будемо містити в своєму додатку доволі багато сенситивної інформації, і безпека даних – це було питання в нас номер один, і ми проходимо надзвичайно величезну кількість перевірок, включаючи власне ту перевірку, яку ми зараз здійснюємо з Apple, і зовнішніх тестувань, тому що у нас в додатку будуть міститися дуже багато сенситивної інформації, а сама база додатку знаходиться на території Європейського Союзу. Давайте я, в принципі, почну демонстрацію, щоб не бути багатослівним. Підкажіть, будь ласка, чи ще ми не втратили наш зв'язок? Дайте якийсь фідбек. Ви чуєте все, що мене? Бачите картинку зараз мого дисплею? Мене чутно? Так. Hello. Так, все добре. Так, отож, давайте почнемо знайомство з нашим додатком. В принципі, так виглядає стартова сторінка. Ви можете обрати мову. На даний момент доступно дві мови, в майбутньому тут появляться набагато більше. Ну і, власне, якщо у вас немає аккаунту, то ви починаєте свій шлях з реєстрації. Тут у нас є зразу навчальне відео. На жаль, це симулятор, і, скоріш за все, він не відкриється, чи відкриється, яке показує вам, як реєструватись, але ми, в принципі, зробимо зараз це в режимі онлайн. Давайте розпочнемо. Хочу зареєструватись. Тут ви вводите емейл свій, допустимо. Ось так. Далі вводите пароль. Можете перевірити, чи співпадають, і продовжуємо реєстрацію. На наступному екрані вас зустрічає вибір ролі, яка у вас буде на платформі. На даний момент у нас доступно 6 ролей із детальним описом. Більш детально ви можете ознайомитися на довідкових скрінах, але якщо коротко, ветеран – це людина, яка отримала якісь поранення або пошкодження внаслідок війни, родич ветерана. Далі постраждала від війни цивільна особа. Це, власне, в нас група, тим, яким ми надаємо
основну допомогу. І, власне, група, ті, які нас надають допомогу. Тобто компанія, представник волонтерської організації або фонду, і фахівець, медик, психолог тощо. Давайте ми зареєструємося. Допустимо, як родич ветерана. Для кожного з цих ролей реєстрація трішечки відрізняється. В промо-матеріалах зазвичай використовується реєстрація для ветерана. Давайте пройдемо трошки іншим шляхом і оберемо родич ветерана, продовжити реєстрацію, вводимо ім'я. Цікаво, чи знаєте? Виходить. Реєструватись. Так, далі ми обираємо там ступінь рідства, хто ми є, ветерану. Пишемо якусь причину звернення або текст риби, як в даному випадку. Так, тут можемо підвантажити документи, але обов'язково нам потрібно надати згоду. Вид допомоги. Тут доволі багато перелічено видів. Наголошую на важливості тут зазначити, який конкретно вид допомоги вам потрібен. Саме по ось цих позначках наша система буде орієнтуватися, надсилати вам сповіщення. Якщо якщо з іншої сторони появиться хтось, то зможе вам надати цю допомогу. Частота допомоги це поки що недоступно на платформі, це під збори і отримання нових пропозицій, якщо ви це бажаєте. І чи бажаєте отримувати контент від нашої платформи? Так, відправити. А, не дав згоду. Можна. Так. І є. І ось наш профіль є створений. В принципі, у чесному вигляді він виглядає ось так. Тут нічого поки що немає заповнити, крім тої базової інформації, яку ви надали на початку. Давайте порівняємо його вже з запрованим профілем. Допустимо, влади. Влада у нас десь тут є. От так виглядає приблизно заповнений профіль користувача. Ну, давайте повернемося до нашого профілю. І заповнимо його трішки. Дамо світлину. Давайте виберемо галереї. Тут, на жаль, багато фото немає, так що як це симулятор. Давайте виберемо якісь квітки. Ось ми все. Так, є. Тут йде опис, який ви можете написати коротенький. Зовнішні посилання – це посилання на якісь соціальні мережі, сайти або, допустимо, на банки, якщо це буде актуально. Також ви маєте змогу в першій версії додатку обрати хобі або додати будь-що інше. Ми подивимося тут внизу. Зберігаємо зміни. І, як бачимо, вони відобразилися в нашому профілі. Внизу нашого профілю є різні вкладки, це для оголошень, запитів і зборів, якщо такі присутні. Також в нашому додатку присутній чат. Давайте спробуємо написати Ладі. Чик. Привіт. Привіт. Зараз. Демо. Презентацію. І надіслати. Повідомлення надіслано. Так. Ну і, власне, воно відобразиться в вас в системі чатів. Так, переходимо на домашню сторінку. Що ми тут бачимо? Тут максимально ми старалися зробити простий дизайн, щоб не було нічого зайвого. Це було дуже-дуже конструктивно і дуже швидко зрозуміло в користуванні. Тут у нас є дві вкладки «Надаю допомогу» і «Потребую допомоги». Тут бачите, є якісь попередні оголошення. Вже користувачі, хтось скачав сьогодні додаток і, можливо, закидували. Ні, це раніше. Так. І, власне, потребує допомогу. Тут ви можете, якщо надаємо допомогу, ви бачите, яку допомогу пропонують на платформі, то потребує допомогу. Це, власне, будуть розміщені запити від людей, яким ця допомога буде потрібна. Пошук користувачів, тобто, якщо ви когось хочете знайти. Допустимо, я вже сьогодні шукав Ладу і Сергія. Можемо ще когось попробувати знайти. Знаю, що є Василь на платформі. І також можемо написати Василю або подивитися його профілі, що у нього тут є цікавого. Так, скролимо вниз, і тут є у нас останні події.
Тут деякі відеоматеріали з офіційного YouTube-каналу Рутенії. Так, давайте перейдемо до створення оголошення. У нас є три категорії, тобто це збір. Збір у першій варіації не буде доступний, трішки пізніше ми його оголосимо. У нас буде оголошення і запит. Власне, оголошення – це те, що ви пропонуєте комусь надавати якісь послуги. Максимально все просто. Поле для вводу і погодження з умовами користування. Або запит. Якщо вам потрібна якась допомога, то вам потрібно створити запит на неї. Давайте створимо запит, так як оголошення нас вже тут вистачає. Тут так само вибираємо тип допомоги, який нам потрібен. Можна їх декілька вибрати. І описуємо проблему, яку ви робите це чи інший запит. Обов'язково погоджуємося з умовами платформи. І публікуємо. Так, якщо я не помиляюся, цей запит, так, цей запит появляється ось тут у нас. І на нього можна відгукнутись, якщо ви можете надати допомогу, і сповіщення про це отримує людина. Також сповіщення отримує людина, якщо ви поставили мітки про допомогу, як тільки хтось розмістить оголошення, яке відповідає вашим міткам і відносно далеко від вас, то вам також надійде відповідне сповіщення. Ну і якщо орієнтуватися по загальному функціоналу, то у нас тут запит з'являється. Це такі базові речі є в нашому додатку. Можливо, у вас є якісь запитання на даний момент? Скажіть. Є у когось якісь запитання? Дякую.